Амурський – найстаріший серед мостів у Дніпропетровську. І найнебезпечніший. Через багатотонні металеві конструкції центральна частина споруди є дуже вузькою. В темний час доби проїхати нею без прикрих сюрпризів складно. Щороку тут травмується та гине до десятка людей. Невнимательність покриття дороги – от головна причина смерті тут, в цьому проміжутку дороги. 24 вересня о пів на 12 ночі з лівого на правий берег міста мчав 78-річний власник автомобіля ДЕУ. Якоїсь миті колесо потрапило в яму, і легковик на шаленій швидкості врізався в металеву конструкцію. Удар перетворив передню частину іномарки на купу брухту. Дідусь помер одразу. За однією з версій слідства, інвалідові під час руху стало зле. За іншою, мешканець Донеччини втратив пильність. Одразу після смерті пенсіонера комунальні служби встановили поряд із місцем кривавої ДТП ліхтаря. На думку дорожників, він мав заздалегідь сповіщати водіїв про небезпеку. Втім, самі вони твердять, від новації стало ще гірше. Більше всього відвлікає, тільки водителя знака не видно. 2 жовтня о 22:30 Амурський міст уполював нове людське життя. Так як розділительне знаходиться намного раніше, ніж знак стоїть, і фонар просто сліпить. І водитель, якщо людина не знає цієї дороги, він може потрапити в таку ж саму ситуацію. Тиждень тому на цьому місці журналісти зафільмували наслідки ДТП, в якій загинув водій автомобіля ДЕО. Нині, за дуже схожих обставин, врізавшись у металеву конструкцію мосту, загинув водій позашляховика. Ущент розбито Міцубіші Паджеро. В салоні понівеченого авто – бездиханне тіло 54-річного власника. Навіть без висновку експертів-трасологів зрозуміло – лихо сталося через перевищення швидкості. Самовпевненість водія, безпорадність дорожніх служб, трагічний збіг обставин чи містика. І доки правоохоронці та журналісти шукають відповіді, небезпечний міст і далі множить жертви. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.